Всім привіт! Не думав, що таке мені можуть принести на ремонт, але це сталося. Так, я сам в шоці. Будемо дивитись. Процес розборки триває. Зі слів господаря апарата, касету бере, назад не віддає. Ну, подивимося. Я хочу добратись до плати, перевірити кнопки, Eject перевірити, подивитись, якщо там є пасіки. От, ну, глянемо такі стандартні маніпуляції. Фух, розібрав. Фурнітура. Так, зараз буду дивитись. Перевірю блок, що він тут, хоча має бути хороший. Гляньте, які конденсатори. Ельна. Що тут скажеш? Panasonic, є Panasonic. Так, зовнішній огляд нічого не дав. Нічого я не побачив. Спробуємо вмикнути. Так, підглядалочка. Стендбай. Значить, так, це в нас стендбай. Це в нас сама крайня Power. Оп, вмикнувся. Led Zeppelin. Ага. Нема сили, так? Щось буксує. Оп. Окей. Те, що воно просто так лежить, нічого. Так, треба дивитись. Так, воно навіть без касети не хоче. Все, щось штопорить. Я моторчик. Як він працює. Ой, він працює так. Щось таке. Тяжко він працює. Зараз я його трошечки змащу. Таке ріденьке масло в мене є. І ми зараз йому зробимо укольчик. Так, ну от і перші проблемки. Значить, тут у нас, що у нас тут є? Тут у нас був хробачок. Ось хробачок знімається, ну там така штучка спеціальна. І що ж ми тут бачимо? А ми тут бачимо бяку. Бяку, вона тріснула. Ось. Я не знаю, чи буде помітно, ну помітно. Тріснула. Але ще хочу сказати про моторчик, він просто в паскудному стані. Він
Не знаю, як він ще працював. Він просто як, не знаю. Гляньте. Він абсолютно не крутиться. Ось так. Зараз будемо щось тут робити. Зараз я помощу моторчик. О! Ну от. Він жив. О, бачите? Ну тепер він працює. Все, ну а тепер ось тут. Який в мене тут план дій на рахунок цього. Зараз я закину цю штучку в розчинник і спробую, чи цей пластик розчиняється дихлоретаном. От, це буде крок номер 1. Якщо розчиняється, дуже добре. Я його заклею дихлоретаном і буду сподіватися, що так буде добре. Якщо ж ні, я візьму ось таку штучку. Це типу як холодна зварка, як називають, чи як. І холодною зваркою, значить, засажу з холодною зваркою це сюди. Зараз я покупаю цю пімпочку в розчиннику, в айцпіріті. Отак. А, пахне. Як пахне. Ну все. Заодно вирішив ще одну шестерню промити. Так. От які вони чистенькі, гарненькі. І зараз невеличкий експеримент з ось цим. Одразу хотів би попередити, в мене ось тут зразу працює витяжка, він дуже летючий. І ним бажано не дихати. Це така термоядерна штучка. Перевіряю я просто ось так. Навіть забагато, закриваємо. І дивимося. І, на жаль, цей пластик не розчиняється дихлоретаном. Все відпадає. Ще мені цього бракувало. Є. Значить, все нам не підходить. Значить, буде ось це. Я думаю, це буде не менш надійно. Ось, ну добре. Трішки забагато. Застигає ця штука дуже швидко. Ну як? Тобто вона вже починає добіти. От я мішаю. Тобто 2 хвилинки, 3. Це вже все.
Без фанатизму, я думаю. Трішки сюди, трішки ось тут на шток в кінці. Може ще зверху там. Просто туди от забити. Висихає досить швидко, ну але годинку-дві, я думаю, навантажень ніяких не потрібно давати. Поки воно там клеїться. Мабуть, цю штучку також вимию. Ну якось воно негарно. Всі чистенькі, а я брудний. Ось так. Ось і покупаємося. О, так, клас. Так, ну от годинки дві пройшло. Ну, так. Зацементувалось. Зацементувалось. Ще одна чистюля. Ну окей, зараз я потихеньку це все зберу. Так, це в стороночку. А це сюди. Так, ну тут якась сіра кака, я не знаю. Якась схожа на графітну смазку. Ну, як завжди, моя улюблена швейцарська смазочка. Буквально чуточку. Так, ну і відповідно сюди. Привід на місці. От там. Їду я вчора на велику по дорозі. Їду. І тут дивлюся. Пів метра від бордюрчика лежить ось така штука. Ось така штука. Тут щось перемотано. Фірма то і непогана. Ферон. Коротше, акумуляторний світильничок. Акумуляторний світильничок. Ще й робочий. Ось тут видно пару діодиків. Оце ерунда. Тут якихось два режими, я не знаю, що це. Можливо, слабше, яскравіше. Ну ось так. Ну, я думаю, якась машина загубила. Ось тут видно, це наслідки падіння. Так. Ну, але важка така. Там, мабуть, 18650 всередині. Ось такий ферончик. Сюди шнурочок заховується. Ось так. Ну, а що? А я не гордий. Підняв. В господарстві згодиться. Ось така штука. Ну, добре. Що ж тут? Так, тут на черзі треба відчистити в обов'язковому порядку ось ці контакти. Ось ці контакти. Вони такі вже
зачорнілі. Але чистити краще ось такою резиночкою. В принципі, всі це знають. Так, що я ще замітив. Вирішив так перейтись по контактах. Ось тут такий контакт є, який абсолютно вже давно не контакт. Так. Ось я тулюсь до двох. Абсолютно ніякої реакції. Відпаяв. Тільки подивіться, яке тут засранство. Це ж просто неймовірно. Ну, щоб нормально почистити, звичайно, я їх відгинати не буду. Їх треба просто звідси витягнути. В загальному так, ось тут у нас є такі вусики, їх треба натиснути по одному контакту. От цей контакт витягуємо. А ось тут цей контакт, ось тут тільки один вусик є. Ось там. І вони виходять сюди. Давайте зараз я спробую цей контакт витягнути. О, бачите, як легко. Все. Все, гляньте, який він. Зараз ми його ось так. І почистимо. От і все. Тепер таке, як має бути. Ну і звичайно ж потім ось такою штучкою обробимо. І так само другий. Є, вийнявся. Вау, гляньте. Гляньте, який жах. І на місце ось так. Оп, все, клацнуло. І так само цей. Вусик піднімаємо. І сюди. Оп, клацнув. Ой. Все. Воно має само висохнути. Ця штука, вона захищає контакти, покращує електричне з'єднання. Буду паяти на місце. Так, ну довелося все розібрати, зробити зборку, скажімо так, бо касету він в мене взяв гарненько, але віддати вже не хотів. Ось так. Тому я тут трошечки порозбирав і трошечки почистимо і зберемо знову. Спробуємо, можливо, і в механіці була проблема. В проблемку. Прижимний ролик на валу настільки загустіла і висохла смазка, що він практично там не рухається. Я хотів цю шестерню поставити, а вона мертва. Розумієте? Просто мертва. Зараз ми будемо її повертати до життя, цей вузол. Це просто нереально. Ну не рухається. Так, тут просто треш. Я з такими зусиллями знімав ролик, що я подумав, що він так має бути, там запресований.
Це просто неймовірно. Ролик в стані так собі. Так собі. Потім його трошки почистимо. От, ну ось тут вал треба почистити. Вузол з прижимним роликом розібрали. Я не очікував, що мені доведеться це все робити. Ну, але вже шток просто капець. Просто, ну, залип. Тут така якась липучка, як пластилін. Так, шток відчистив. Обов'язково. І от це розчинник. Ось тут всередині точно так само. Чистив все. Все блистить. Зараз буду мастити. І швиденько збирати на місце, поки я не забув, як воно було. Брав. Ось так цей вузлик має в ідеалі працювати. А він навіть не рухався. Він навіть не рухався. Все, їдемо далі. Я помітив, що тут так само, як пластилін воно вже стало. Так що беремо і вичищаємо це все, оцю всю ерунду. Все. Спіртом, white спірітом. Помаленьку буду складати. Останній апарат років 10 тому назад робив, тому, звичайно ж, за підказками в цьому ділі звертався до Ютубу. Там є це все діло. Фазування треба робити цих всіх шестереночок. Так, ось тут міточки є. Ось одна міточка і друга. Ось так вони мають бути. Далі колесо це шестерня. Ось міточка. Ось так є. Так, попав на ці міточки. І ось там є така дірочка. І в шасі є дірочка, там бажано зафіксувати чимось. Ось так, все воно зафіксовано. Є. Так, тепер ця. Ось у нас є отвір. Так, ще звертаємо увагу, ось тут є така штучка. Її треба буде підправляти. Ось так. Кладемо. Так, отут також, бачите, шестереночку сюди. І... О! Так, все. Сидить. Так, далі. Ця платка. Так, далі шток з магнітом. Гарненько вимив. Смазочку наношу тільки ось тут. І не забуваємо дві ось таких прокладочки. Ось таких дві прокладочки. Вони ставляться там. Одна зверху, одна знизу. Тобто, коли я виймав, тут не було. Була, я думаю, що коли шток туди заходить, одна ставиться на низ, а друга наверх. Ось так. Ці прокладочки. Так. Мастимо ось тут трішечки. Де в нас тут воно їздить? Ось так, все. Тут не мастимо, бо тут буде плівка. І туди. Ще раз хотів би звернути увагу на ці сальнички.
Бачите, один ось там. Зараз його просто треба зсунути в самий низ. А другий я закладав, коли оцей шток дійшов до це, я його перевернув, поставив ось всередину цієї пластикової штуки. І все, і шток зайшов і притиснув її. Тепер ця штучка. Ось тут є міточка і прорізь. Ось так ставимо і ставимо на місце. Все, сірничок забираємо. Тут міточки всі є. Так. Ось там видно крапка-крапка. Потім ось тут стрілочка, крапочка. Все. І ставимо сюди програмне коліщатко. Оп, дивимося за міточкою. Ой, я нарешті заклав цю програмну планку. В принципі, все. Там дуже багато нюансів, в мене просто не вистачає часу все зняти і розказати нюанси. Але я вже готовий тут все. Я вже готовий чіпляти наш касетоприймач, тобто шахту. Зараз я її буду ставити. Все, цей процес також нуднуватий. Знімати я його не буду. Вже будемо дивитись на результати. Так, ось воно. Сідає в нас другий зубчик. Сідає в нас. Все добре. Так. Стендбай. Давайте спробуємо його включити. Включився. Включився. Ну що ж, такий хвилюючий момент. Eject. Де в нас eject? Не може бути. Не може бути.
Так, ну, що я скажу? Звичайно, це не зовсім той апарат, в який можна було б вкласти стільки часу і зусиль, але просто попросила хороша людина. От, тому і не зробився. Ну, ось так. Якісь штучки, ну, не знаю, чи це касета, чи це головка трошечки вже. Ну, по внутрішньому вигляду він попрацював дуже добре. І відпрацював, я скажу, немало. Ну, ось так. Ну, ось так. А, цей Panasonic також. Ну, я б сказав. Ну, ні, не ровесник, але такий. Це вінтажна парочка. Вінтажна парочка. До речі, цей апаратик 96-го чи 95-го року, скільки я знаю. Ну, ось так. Цей вже також зремонтований, і по ньому буде обов'язково відео. У мене просто не вистачає часу на ці всі відосики і так далі. Thanks for watching.